Україна святкує 27 років незалежності. До неї країна пройшла довгий шлях. Свобода і воля ніколи не давалися нашій державі легко. І навіть зараз за право бути незалежними ми платимо високу ціну, захищаючись від агресора, усвідомлюючи, що тисячі наших громадян змушені жити в окупованому Криму. Десятки перебувають у російських буцегарнях. Разом з цим українці не втратили віру. Справжній мир прийде в Україну. У Донбасі і в Криму знову майоритимуть синьо-жовті знамена. І все це, за словами президента України Петра Порошенка, може забезпечити боєздатна армія. Свою міць військовики демонстрували під час святкового параду. Вперше жінки-воїни та вперше вітання «Слава Україні» та «Героям слава». Чим ще дивував цьогорічний парад, знає наша Ельвіна Сейдбулаєва. Нове військове вітання «Слава Україні! Героям слава!» Розрахунок із представниць прекрасної статі та авіація. Це новація цьогорічного свята. Україна відзначає свій день народження. Їй сьогодні 27. Військовослужбовці Збройних сил України. Очолює колону начальник військового інституту генерал-майор Ігор Толок. Морські піхотинці налаштовуються до маршу на параді. Серед них і кримчани, які не зрадили присязі під час анексії Криму. Євген тоді служив у Севастополі. Під час анексії відмовився перейти на бік агресора і поїхав на схід захищати Україну. Лише нещодавно повернувся з війни. Каже, його рецепт звільнення Криму такий. Методом войны. Скорее всего, сейчас уже их, скажем так, Россия много, Российская Федерация уже вела туда и войска, и вела свои структуры. Уже не так просто, как раньше казалось. В самом начале можно было, но команд не поступало никаких. Для Крымаша я хочу сказать, чтобы быстрее возвращался к нам, в Украину. Ми покажемо, що ми дійсно є і що ми дійсно щось можемо. Можливо, інші держави забули вже, що Збройні сили в Україні теж могутні, також є має сила якась їх. То ми їм нагадаємо, що ми тут є. Подивитися на святковий парад прийшли тисячі людей, більшість у вишиванках. Я прийшла з прапором України, вишиті сукні ручної роботи, віночку, щоб країна була щасливою. І щоб Крим повернувся до України. В Закарпатській області придбали таке гарне плаття. Сьогодні наділи на це свято. Школяться мої діти. Я хочу, щоб ми, щоб вони туди не їздили, а щоб діти захищали нашу внутрішню безпеку. Це моя держава, моє свято, моя батьківщина. Крим наш, Донбас наш – це однозначно. Це навіть не обговорюється. Слава Україні! Нове армійське вітання лунає вже на цьому параді. Президент обіцяє затвердити його законодавчо восени. В своїй промові розповідає, як Україна здобуває економічну та енергетичну незалежність і розбудовує армію для протистояння агресору. А ще, каже, унеможливить повернення в імперське минуле, бо ініціює закріплення в Конституції європейського курсу. Наполягатиму на закріпленні в Конституції нашого прагнення приєднатися до Євросоюзу і вступити в НАТО. Юристи знайшли формулу, як це зробити оптимально і швидко. І до відкриття осінньої сесії Верховної Ради, яка запланована на 4 вересня, буде зареєстрований відповідний мій законопроект. Традиційно президент вручає нагороди до Дня Незалежності. Сьогодні 2 зірки. Одна посмертна – захиснику, полеглому на Донбасі. Відновивши боєздатність, продовжили наступальні дії з метою взяття Чорнухіного під свій контроль. Цього року на параді до незалежності України беруть участь військові з 18 країн-партнерів України. Торік були представники 10. Серед новинок – техніка, американські джавеліни, а ще вітчизняна новинка – танк «Ятаган» зі 120-мм гарматою. Перед трибуною батарея зенітних ракетних гарматних комплексів 2 С-6 «Тунгуска» 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. Вперше за багато років Україна випускає на параді авіацію. Її глядачі зустрічають з оплесками. В зоні бойових дій
нанесення по об'єктах противника ударів у тактичну і оперативну глибину. І дякують армії за мир. Збройні сили України – це такий зразок, власне, того, де ми набуваємо міцності і де ми встановлюємося як країна. І морська піхота, як на мене, одна з найсильніших таких наших ланок, і я захоплююсь ними. Ельвіна Сидбулева, Владислав Стужук, Нікіта Праскурин та Олександр Павленко. Заман. АТР.